Тролейбусна лінія на Намиві поки що не працює. Її досі не підключили до електромережі. І невідомо, коли це зроблять, оскільки вартість підключення постійно збільшується. Тому депутати транспортної комісії підтримали звернення до президента і Кабміну з проханням знизити ставки на підключення електричних мереж. Їх встановлює НКРКП. Вартість підключення тролейбусної лінії на Намиві до електромережі «Миколаївобленерго» стає дедалі більшою. Про це під час засідання постійної депутатської комісії з питань транспорту сказав її голова і директор КП «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко. Я неодноразово відповідав на це питання, там ставки ростуть з кожним днем. Да. Тобто спочатку була одна сума грошей, а потім вона почти два рази збільшилася. Остання сума, яку озвучували, була 4 мільйони гривень. Євтушенко сказав, що яка вона зараз, він не знає, оскільки його підприємство не є замовником робіт. Але припустив, що вартість підключення збільшилась в рази. Олександра Супрун, Олег Хусеїнов для МСН.